Всім привіт, друзі! Сподіваюся, ви знайшли світло, щоб переглянути нашу доповідь. Сьогодні ми раді вітати Андрія з доповіддю про Raft Protocol. Сподіваюся, ви з користю проведете цей час. Бажаю гарної доповіді. Так, всім привіт. От, мене звати Андрій Родіонов. Я працюю в компанії Hazelcast. Ну, і як Олексій сказав, в мене буде не просто про Raft Protocol доповідь, а Raft Protocol з Project Loop. Ось, дякую, що ви мене запросили виступити на Coffee Jack. Так сказала, що я десь один чи два рази на рік виступаю на цьому мітапі. Це вже, здається, 2-3 роки, десь у грудні чи на початку січня. Ось, на жаль, поки що реально in place це було в січні минулого року, але сподіваюся, що за декілька місяців ми зможемо вже реально виступити знову на фізичній зустрічі. От так. І трохи про себе. Я працюю інженером в компанії Hazelcast. Ми далі трошки поговоримо про наш продукт. Я буду про деякі приклади з нього якраз розповідати сьогодні. Ось в так званій Core Team, якраз яка відповідає за основу нашої Distributed In-Memory Platform. І якраз відповідає за те, що буду сьогодні розповідати про частину, пов'язану з Raft протоколом. Крім цього, я викладаю в Українському католицькому університеті на програмі Data Engineering. Ось там в мене, здається, так, 3 модулі, і всі вони теж пов'язані з розподіленими системами та базами даних. Ну, і ще ми колись ранили Java User Group в Києві, мітапи проводили. Ось, і теж сподіваюсь, ми до них зможемо в найближчі місяці повернутися. Ну і тепер переходимо більш детально до доповіді. Насправді, сьогоднішня доповідь – це такий, якби, сіквел чи спін-офф, як правильно сказати, моєї доповіді, яку робив, здається, не знаю, 5 чи 6 років тому. От, вона називалась Implementing Raft Protocol with Coroutines and Ktor Framework. Ось тоді я те саме реалізував на Kotlin, от, за допомогою корутинів. Ну, але після того, як було анонсовано вихід Project Luma, мені здалося цікавим, а чи наскільки важко буде те саме реімплементувати і повторити, взявши Java з Project Loom, і наскільки воно буде відрізнятися одне від одного. Ну, скажу наперед, як я це зробив, я просто відкрив свій код, який я писав на Kotlin, і адаптував його, ну, не те, що з мінімальними змінами, але зі змінами на Java і на сучасну Java, тобто Project Loom – це 19-та Java, тобто адаптував, і я б сказав, що десь 80% коду, що я брав з Kotlin, я робив там майже копі-пейст в Java, ну і, по суті, просто реімплементував деякі синтаксичні штуки, ну і плюс замінив виклик корутін на віртуальні среди ось в Java. І тому протягом презентації я також буду деякі слайди вставляти, щоб ви могли порівняти зі своєї попередньої презентації з корутінами, ось щоб ми бачили, що насправді зараз Kotlin і з корутинами, і Java з віртуал-средами не дуже так собі відрізняються. Ну, зрозуміло, що Java буде більш verbose, але ідеї будуть ті самі, що і тоді. Добре. Тоді будемо розпочинати. Перш за все, давайте подивимось, ми розглянемо спочатку, навіщо нам взагалі цей Raft Consensus Protocol, от загальні його ідеї, ну а потім вже перейдемо безпосередньо до того, як частини цього протоколу можуть бути імплементовані вже з Project Loom. І так, мабуть, ви всі знаєте наступні продукти, які я зараз почну перелічувати. Це etcd, який є основою Kubernetes, ось це розподілена, по суті, мепа.
от в якій Kubernetes зберігає всю свою мета-інформацію про те, які в нього там сервіси, метадані чи інше є. Ну і зрозуміло, що якщо etcd перестане працювати, чи втратить свою консистентність даних всі розподілені мепі, то якби весь Kubernetes кластер накриється. Наступне – це Consul. Consul – це Service Discovery, Service Registry. Ось теж використовується для мікросервісів. І теж, якщо цей Consul перестане працювати в вашій мікросервісній системі, то, в принципі, накриється і Service Discovery, Service Register. Ну і, в принципі, мікросервіси не зможуть після цього себе знайти. MongoDB – всім відома, дуже популярна, розподілена база даних, яка підтримує відмовостійкість, реплікацію, шардінг. От Redis теж, як же без нього, мабуть, найбільш популярна кеш-платформа, от яка теж має забезпечувати свою відмовостійкість. Як же без обійтись без Kafka, хоча зараз більш популярно стає вже не Kafka, а Red Panda використовувати. От вона теж входить до цієї переліку цих продуктів. Ну і, відповідно, наш Hazelcast. От. Що об'єднує ці, якби, продукти чи системи, які тут представлені? Вони насправді всі всередині себе імплементують Raft протокол, ось або з деякими модифікаціями, або так, як він прописаний в перших джерелах, от, але всі вони його імплементують. Давайте зрозуміємо, навіщо вони це роблять і що вони мають спільного, всі ці продукти, які я перелічив. По-перше, як я вже наголошував, ось вони мають бути всі відмовостійкі та високодоступними, да? Щоб падіння однієї ноди не призводило, наприклад, до зупинки всієї системи, щоб Kubernetes у нас завжди працював, щоб Mongo завжди працювала, щоб Redis, щоб Hazelcast ось теж завжди працював, щоб Kafka завжди працювала. Ось яким чином це єдиним чином можна забезпечити нам відмовостійкість та високодоступність? Це якби спосіб запускати декілька паралельних копій одних і тих самих сервісів. Тому якщо один падає, то ми будемо переключатися на інший, інстанс. Да. Але ми також маємо гарантувати, що на кожній з цих копій, на кожному з цих інстансів буде відбуватися, вона буде мати один той самий стан. Тобто, якщо ми щось записуємо на одну інстанс, то він буде зреплікований в тому ж самому порядку і на інший інстанс, і поки не відбудеться ця реплікація, ось ми маємо якби блокувати відповідь клієнта, ну, які у нас там або реального, або там віртуального клієнта, який виконує це оновлення цієї інформації. От. І ось та штука, яка відповідає за те, щоб всі ці інстанси мали однаковий стан і однакові дані, за це відповідає так званий консенсус протокол. Ось цих консенсус протоколів є не один, це, наприклад, найбільш зараз популярний це RAF протокол, але до цього дуже був розповсюджений Paxos протокол, ще є там ZAP протокол і деякі інші протоколи. Але всіх їх об'єднує, що вони, в принципі, якимось чином нам будуть гарантувати, що на кожній ноді буде однаковий стан системи. От. Тобто, якщо взяти зовні і подивитись на цей кластер, ось то зовні він буде виглядати, ніби це працює не кластер з деяких нод, а працює якби одна машина, от і користувачу, до якої ноди він би не звертався цього кластеру, має у відповідь надаватися один той самий стан, ну і він якби не має бачити різниці, до якої ноди він звертається. Ну, здається, що це доволі легко реалізувати, але насправді це нетривіальна задача, тому і вигадую ці консенсус-протоколи, от, і що важливо, доводять, що ці консенсус-протоколи таки будуть гарантувати однаковий стан на різних нодах в незалежності від того, що в мережі може відбуватися затримки, в незалежності від того, що якась нода в цьому кластері буде
падати. От вони це роблять через так звану replicated state machine. Ми про неї трошки згодом поговоримо, яка дозволяє, щоб на кожній ноді в кінці кінців був однаковий стан. От. Ну і також консенсус протокол, як я казав, дозволяє продовжувати роботу, незважаючи на те, що деякі ноди цього кластера можуть випадати, а потім знов повертатися, приєднуватися до кластера. Ну, більшість цих протоколів вони будуть працювати, якщо збережеться majority з цих нод. Тобто, якщо ми маємо три ноди, то одна з нод може впасти, і протокол буде продовжувати працювати. Ну, якщо п'ять нод, то нам ми можемо толерувати падіння двох нод. Ну, і ці консенсус-протоколи є ключовими такими цеглинками для побудови всіх надійних розподілених систем. Ну і тому вони використовуються в різних комбінаціях в цих продуктах, про які я вже на слайді наводив. Але це не виключний перелік продуктів. Ми сьогодні далі подивимося, що дуже-дуже багато компаній імплементують під свої потреби чи адаптують під свої потреби Raft протокол. І так, давайте спочатку поговоримо, що таке Replicated State Machine, що це за така абстракція. От. Ось наш кластер, да, який складається з трьох нод. І що нам має гарантувати протокол консенсусу, що якщо ми починаємо записувати якісь операції на одну з цих нод, наприклад, виконуємо послідовну операцію put, increment, acquire lock, ось то нам протокол консенсусу має гарантувати, що ці всі операції виконаються в тому ж самому порядку на кожній з нод, в незалежності, чи ця нода, наприклад, була доступна чи недоступна. Якщо вона в деякий момент була недоступна, то коли вона включиться в кластер, ось на неї мають ці операції накатитися і, по суті, ну, гарантовано порядок теж буде зберігатися. Тобто цей протокол можна використовувати консенсусом не тільки для, наприклад, запису даних в distributed hash map, а можна також використовувати для передачі якихось операцій, от де порядок вам буде виконання цих операцій важливий. Ось це така абстрактна replicated state machine, на основі якої будується якби більшість консенсус протоколів. Тепер перейдемо далі вже більш детально до RAFT-протоколу. RAFT-протокол, він набагато простіший, ніж протокол Paxos, який був, і його можна розкласти на такі дві частини. Перша частина – це обрання лідера, яка відбувається, ну, на початку, коли ми тільки запускаємо, об'єднуємо ноди в кластер, от, або тоді, коли якийсь там нода з лідером падає, тоді нам треба запустити переобрання цього лідера. І друга штука – це lock replication, тобто, коли нам приходять нові дані, і ми маємо їх гарантовано синхронно реплікувати на інші ноди. І якби для його імплементації використовуються RPC меседжі, ось дві штуки, два типи, ми про них теж подивимось. І кожна нода може перебувати в трьох станах, ми теж про цих стани далі поговоримо. І так, при нормальній роботі в нас має обратися лідер, і задачею лідера буде виконувати реплікацію тих операцій, які приходять на нього від клієнта. Ось, тобто в нас стане буде, в кластері в нас має бути один лідер, всі інші ноди будуть у нас фоловерами. От, щоб запустився обрання лідера, або в системі взагалі не має бути спочатку лідера, або якщо цей лідер крашиться, то тоді за допомогою хардбітів, точніше відсутності хардбітів, інші ноди починають помічати, що лідер кудись зник. Ось це в них є певний тайм-аут, скільки, якщо за цей тайм-аут не надійдуть хардбіти від лідера, то тоді вони між собою розпочинають так званий лідер election. Одна з нот номінує себе на так званого кандидата, от, і збільшує так званий терм. Терм – це він використовується для того, щоб якби знати, що
розпочався новий раунд обрання лідера, і потім, якщо що, то відсторонити старого лідера, якщо він раптом не впав, а від'єднався через split brain problem, і потім повертається. Ось тому тут використовується term для детекчення застарілих реквестів чи застарілих нод, чи застарілих лідерів. І після цього починається раунд так званого голосування. Що під час голосування відбувається? Під час голосування кандидат, він надсилає всім нодам так званий vote request. От. Він його надсилає всім нодам, от, але насправді, щоб йому обратися у якості лідера, достатньо отримати більшість голосів від загальної штуки. Тобто, якщо в нас 5 нод в кластері, то йому достатньо отримати 3 голоси, щоб обратися лідером. Ну, зрозуміло, що тут majority використовується для того, щоб одночасно не обралися 2 лідера. Тобто, majority у нас може бути 1. От. Тому кандидат розсилає всім голоси, він сам теж приймає участь в голосуванні, тому його теж голос рахується, і чекає на відповідь від majority голосів. Ось, якщо він отримає позитивні відповіді від majority голосів, то тепер він стає лідером. Ось така, якби, це те, що відбувається, коли кластер тільки запускається, от, або якщо старий лідер кудись зникає. От. І таким чином в нас кожна нода може перебувати в стані follower, це початковий стан. Якщо в нас нема в кластері жодного лідера, то один з фоллерів стає кандидатом, от, і кандидат потім може стати лідером. Ось тут така красива діаграмка, як це відбуваються переходи. Тобто при старті всі стають спочатку, запускаються як фоловери. От, якщо не надходить хардбітів від лідера, то одна з нот, а може й декілька нот, номінують себе на кандидата одночасно, але далі нам гарантується, що лише один з кандидатів може стати лідером. Ось, ну і в стані лідера починає, якби, лідер відповідає тепер за зв'язки з клієнтом і буде відповідати за реплікацію даних, про яку ми трошки згодом теж поговоримо. От, follower виконує лише пасивну функцію, він чекає хардбітів від лідера, ну і також відповідає на реквести, які йому надсилає лідер. Ну і кандидатом нода стає лише тоді, коли вона детектить, що в нас кудись лідер зник, і треба ініціювати новий leader election round. І загальний протокол, можете повірити, гарантує, що в нашій системі завжди має бути один лідер, і всі інші мають бути фоловерами. Тепер яким чином відбувається реплікація даних? От. За замовченням, коли в нас не надходять ніякі реквести від клієнта на додавання даних, лідер виконує так звані хардбіт операції. Що він робить? Він надсилає з певною періодичністю всім фоловерам порожні append entry request. Тобто append entry, він використовується для двох штук. Для того, щоб реплікувати значення, які надходять на лідер. Якщо в цей момент значень нема, то вони просто використовуються у якості хардбітів. Тому вони тут наразі порожні. Якщо ж від клієнта надходять якісь дані, які необхідно зреплікувати, ось лідер їх записує в свій так званий тимчасовий журнал, от, і поки що не відповідає клієнту нічого, тому що він ще не встиг їх зреплікувати. От, і виконує операцію реплікації. Для цього він використовує той самий, по суті, носій даних у якості хардбітів, от, але тепер додатково в нього вкладає ще меседж, який йому необхідно зреплікувати. Ось після того, як дані дійшли до фоловерів, фоловери мають надіслати йому відповідь append response entry, і якщо лідер отримує відповідь від більшості
фоловерів, те, що вони записали собі ці дані, він тепер може якби собі теж відмітити, що цей запис, цей hello вже в нього не тимчасово, а на постійній основі буде, і може тепер дати відповідь клієнту, що його hello успішно записався. І при цьому він також має повідомити фоловерів, що він тепер вже з тимчасового стану цей hello перевів в постійний стан, тобто з тимчасового логу перевів в якби persistent log, і просить наступним append entry теж перевести всіх фоловерів цей запис в їх теж постійний лог. Це буде гарантувати, такий протокол буде гарантувати, що якщо лідер впаде, то наступний лідер, який обереться між серед цих фоловерів, буде мати так само, ну, найбільш актуальний чи лог синхронний з лідером. Ось, ну, тут ви можете задавати багато питань, от, але чи це там завжди працює, чи не можна знайти ситуацію, коли там логи будуть відрізнятися. Насправді всі ці варіанти розглянуті в самому алгоритмі, ось, і ці моменти всі толеруються, ну, але якщо будуть питання конкретні, я з задоволенням їх потім відповім. Тобто, якщо підсумувати, протокол складається з того, що ноди переходять з в таких от стані, лідер, фоловер і кандидат. Ось, і існує всього два типу реквесту, які вони об'єднуються. При голосуванні надсилається vote request, ось в інший момент часу для забезпечення хардбітів виконується append entries порожній. От, або якщо необхідно реплікувати дані, то цей append entries, в нього додається інформація, яку необхідно реплікувати. Давайте тепер подивимось, як це все працює, поки що не демо-версія, а поки що анімація на сайті. Ось тут є сайт з RAF-протоколом, де там приведені всі необхідні також доведення і статті. От, і давайте зараз ми подивимось на гарну таку анімацію. Ви її можете стопати, ось, і моделювати різні значення. От, з чого все починається? Як я казав, всі спочатку 5 нот у нас є кластер, вони запускаються зі станом, що вони всі є фоловерами. От, якщо ми клікнемо, то бачимо, що state follower у нас є. От, і тепер ось ці напівкружочки, які там як годинник зменшуються, це якраз таймаути, які очікують хардбіта від лідера. От, і якщо хардбіту від лідера не надійде протягом цього часу, то один з цих фоловерів почне ініціювати як лідер election. От, для того, щоб вони всі одразу не почали ініціювати лідер election, в кожної з цих нот ось цей тайм-аут рандомний, ну, в деякому проміжку. Так, перезапускаємо нашу систему. От, ну і бачимо, що, мабуть, ось ця нода S2 перша ініціює ось цей vote request. От, і бачимо, що вона тепер ініціює vote request, ось request vote, і розсилає vote request-и всім іншим нотам. От, інші ноди, отримавши vote request, якщо вони не встигли номінувати самі себе на лідера або проголосувати за іншого кандидата, вони надсилають vote response, ось де якби віддають свій голос за першого кандидата, який їм запропонував стати лідером. Ось після цього, отримавши підтвердження, от більшість голосів, от цей нода S2 стає лідером і починає надсилати періодично ось ці хардбіти. От зараз подивимось на цей хардбіт також. От це append entry, от який насправді не несе ніякої інформації. Ось тут от він буде нести інформацію корисну, коли ми будемо щось відправляти. От, і використовується поки що як для у якості хардбітів. Якщо ж ми зараз скажемо цій ноді, наприклад, стоп,
Ось, то замість цієї ноди, ось якась з них, побачивши, що їй перестали надходити хардбіти, почне номінувати себе на лідера. Ось це буде S1. І ось вона зараз в декілька раундів. Ось першого разу їм не вдалося обрати одного лідера, тому вони зараз перезапустять інший раунд голосування. От, і да, на другому раунді голосування ноді S3 вдалося обратися лідером, і тепер вона починає виконувати хардбіти. Ось. Тепер, якщо ми хочемо додати якусь інформацію, ось ми запускаємо request. Ось це, по суті, додавання інформації, яку необхідно реплікувати. От, і можна бачити, як цей request буде реплікуватися на інші ноди. От, додамо ще новий request і застопимо. От. Що ми можемо побачити тут? Ми можемо побачити, що поки що ця четвірка за індексом 2, вона в такому пунктирному прямокутничку знаходиться. Це значить, що лідер поки що не отримав більшості відповідей на свій реквест і не може точно сказати, що ця, якби, значення 100% збережеться. Йому необхідно отримати більшості голосів. От зараз. І що далі буде відбуватися? Далі, коли він отримав більшість голосів, то він закрашує цю ноду у якби такий solid прямокутничок. От, а на інші ноди поки що знаходяться ще в такому ж трипунктирному штуці. От, це значить, що вони чекають, поки він їм теж відправить реквест, в якому підтвердить, що вона в нього перейшла в persistent lock, ну і на інших нодах теж вона необхідна, щоб перейшла в persistent lock. От. Ну і якщо ми зараз резюм цієї ноди зробимо, то ми побачимо, що лідер буде займатися тим, що на цю ноду додасть, дореплікує ці дані, які були на інших нодах. Ось так взагалі працює, якби, якщо дуже-дуже абстрактно поглянути, RAF протокол. Ось, на цьому сайті ви можете детально побачити багато відео, де детально розбирається RAF протокол. Плюс, що ще тут цікаво, це хто ж є, якби, імплементатором цього RAF протоколу, і ви можете, якщо, ну, раптом захочете інтегрувати в свою систему, ви можете так само скачати якусь імплементацію і адаптувати під себе. Ось, найбільш за все зірочок ми бачимо, що це імплементація від ETCD, ось на мові Go. От, ну і далі це ось наш, ну, є Hazelcast Raft, який ми використовуємо в Hazelcast, і є відкрита імплементація, тобто без Hazelcast, ось яку ви можете взяти і адаптувати під себе. Ось це HashiCorp імплементація від Consul, ну і так далі, тут є багато інших імплементацій, ось від нуля зірочок до великої кількості зірочок. Ось. Тобто це якби були такі основи нашого RAF протоколу. Так. Що стосується нашої системи Hazelcast, то ми використовуємо RAF протокол не усюди. Ось в нас є, так, якщо ви знайомі з CAP-теоремою, в нас є частина, яка відповідає за структуру даних availability і partition tolerance, ось які розраховані більше на availability, і є частина структур даних, яка якраз розрахована на consistency. Ось, і до них відносяться atomic long, semaphore, countdown latch розподілений fancied lock, і якраз для імплементації ось цих структур даних і використовується ось ця версія RAF протоколу, яку, як я казав, ви можете окремо взяти і адаптувати під себе. Ну і все це в нас написано на Java, тобто на Java це написано ще без project Lumo, відповідно, тому що це доволі давно описалося. Ось це на Completable Future'ах написано. От, але тим не менш,
Ми зараз працюємо над новою версією Hazelcast, якби платформи, де ми, можливо, переімплементуємо це вже з використанням Project Lumo і Virtual Threads. Тобто, якщо підсумувати тепер, щоб переходити далі, як це все можна імплементувати з Project Lumo, що нам необхідно зробити? Нам необхідно буде імплементувати обрання лідером, ось для того, щоб одна нода видіяла як лідером. Потім, якщо будуть креші, то ми маємо задетектити це і ініціювати переобрання нового лідера. Для детектення крешів, як я казав, використовуються хардбіти. От, і друге, що нам необхідно робити, це replicated state machine, яка буде, по суті, реплікувати лог, і з лідера переміщати команди, які туди надсилає клієнт, в свій лог додавати і реплікувати їх в лог інших клієнтів. Ну, і плюс вона буде детектити креші, ось, за допомогою цих append entries або, ну, які також використовуються як хардбіти. Ну і там далі є ще такий алгоритм, що робити, якщо все-таки логи декількох нод різні, і яким чином привести їх в спільний стан. Це так званий resolving inconsistency problem, але ми цього не будемо детально торкатися. Як ви могли побачити, Raft, щоб імплементувати Raft протокол, нам необхідно задіяти обов'язково багатопоточність, тому що ми там надсилаємо запити request vote, потім чекаємо відповіді, потім нам потрібно дочекатися majority цих відповідей, так? Потім нам необхідно надсилати періодично хардбіти, теж чекати, коли надійде більшість там відповідей на хардбіти. Також нам необхідно виконувати перехід між станами в залежності того, чи там надійшов хардбіт від лідера, чи не надійшов. Тобто імплементація буде, звісно, потребувати багато поточності. І нам необхідно також пам'ятати про thread interaction, який при цьому буде. Ну і через те, що ця система, відповідно, раниться не на одному сервері, а це раниться через нетворк, то в нас будуть blocking calls, відповідно, чином. І тому ми маємо з цим щось діяти. Це якщо ми використовуємо стандартні існуючі підходи. І плюс нам необхідно також думати, мати справу з ретраями. Тобто, якщо нам не вдалося реплікувати щось на якогось фоловера, який зараз недоступний, то ми маємо періодично спробувати це робити доти, поки він не з'явиться. Тому нам необхідно також мати справу з таймаутами, ну і ретраями з таймаутами. Ось, ну, простіше за все для цього було б використовувати thread sleep, але якби це не є в стандартній конкуренції, це не вважається дуже гарним підходом, ну, але тим не менш використовується. Але з Project Lumo ми побачимо, що насправді проблема зі thread sleep вже в нас не буде, якщо ми будемо використовувати з Project Lumo. І так, подивившись на в загальному про Raft протокол, ось ми можемо тепер, давайте подумаємо, яким чином він нам зможе допомогти з використанням Project Lumo. Перш ніж ми перейдемо до розгляду частин нашого Raft протоколу з Project Lumo, давайте трохи, ну, якби розкажу чи нагадаю, що нам дає Project Lumo. Project Lumo вводить таку штуку, як Virtual Threads. Ось, це якби осмислення так званих Green Threads, які були в Java 1.0. От, але це вже є переосмислення на зовсім новому етапі. Що нам дають якби Virtual Threads, чим вони відрізняються від звичайних Threads? Коли ми в Java створюємо, кажемо, new thread, що відбувається? Насправді відбувається така штука, що в операційній системі
ми також створюємо thread, які належать операційній системі. Тобто це threads, які належать Java, а це threads, які ініціюються в операційній системі. І в традиційному підході, коли ми запускаємо, створюємо новий thread, це є відповідність one-to-one, тобто кожен Java thread відповідає threads в операційній системі. Ну і якщо ми будемо створювати багато Java threads, то відповідним чином ці threads вичерпаються в операційній системі, і тоді у вас виникає там exception. Ось причому цей exception виникає не доволі при таких невеликій кількості, тобто здається біля 5-10 тисяч. Ось, тобто проблема не в самій Java, в створенні нових threads, а проблема в тому, що якби закінчується ресурс операційної системи. Ось. Що ми для цього робимо, щоб не закінчувався цей ресурс threads в операційній системі? Ми використовуємо традиційно в Java thread pool'и. От, і якби створивши threads, намагаємось їх перевикористовувати. Але якщо якийсь thread pool'и блокується на якусь блокуючу операцію, то це значить, що в thread pool'и в нас можуть теж вичерпатися нові threads, і таски, які в нас стоять на очікуванні, хочуть виконатися, мають чекати, поки якийсь thread з цього thread pool'а не звільниться, і після цього вже будуть починати виконуватися. Тобто в традиційному підході в нас може бути проблема, що в нас вичерпає при блокуючих операціях, в нас може закінчитись середі в thread pool'і. Що нам дає якби Project Loom? Project Loom створює таку абстракцію. Тобто він вводить таку штуку, таке поняття як virtual threads. Як вони виглядають? Ось. Тепер в нашій Java платформі будуть існувати, вже існують два типу threads. Одні threads звичайні, які як були і до цього, і новий тип threads – це віртуальні threads. В чому буде їх різниця? От. Спочатку, коли ми хочемо використовувати virtual thread, то JVM десь собі, за замовченням можна припустити, запускає так званий пул звичайних threads. Тобто це звичайні threads, ось які one-to-one відповідають threadами операційної системи. За замовченням зараз використовується fork join pool, і кількість цих threadів, які запускаються за замовченням, вони рівні кількості ядер, які у вас є на вашому комп'ютері. Ось. Тепер, тобто це теж звичайні джавівські threads. От. Тепер, якщо ви хочете створити новий virtual thread, ось, чи якщо ви створюєте новий virtual thread, ось, то код, який ви в ньому запускаєте в virtual thread, він диспатчиться на один з цих threadів з так званого спеціального thread pool'у, так званих carrier threads. Тобто він диспатчиться на Java thread, на звичайний Java thread, який запущений fork join pool'і. Тобто, створення нового віртуального threadу не буде призводити до створення нового фізичного Java threadу чи нового якогось threadу на операційній системі. От. Якби, і відбувається при створенні нових virtual threads, це наступним чином, тобто якщо ми тут запустили новий virtual thread, то він задиспатчиться на вільний thread з цього пулу carrier threads, ось так, де задиспатчиться, ось так, де задиспатчиться. От, якщо ми зараз захочемо створити ще новий virtual thread, то ми так само будемо очікувати, поки не звільниться якийсь thread з цього нашого пулу carrier threads. Тобто, ви можете спитати, окей, чим це відрізняється від звичайних thread пулів, які ми використовували. Різниця буде в тому, що буде відбуватися, якщо, наприклад, ось цей код
викличе якусь блокуючу операцію. Наприклад, це може бути мережева операція, от виклик по мережі, або thread sleep, або взяття чи очікування лока. От, тобто всі блокуючі операції, які у нас, ну, майже всі, які можуть бути. І тут поведінка буде зовсім відрізнятися від того, як себе веде традиційний джавівський thread. При традиційному джавівському thread, коли ви викликаєте блокуючі операції, він якби відпускає ресурси комп'ютера, не комп'ютера, а цього CPU. Ось процесора, він вивантажує свій контекст, от стан своїх регістрів, ось зберігає його там в оперативній пам'яті і якби стопається в очікуванні, поки закінчиться ця блокуюча операція. Тобто цей thread буде зайнятий і нічого не буде виконувати, поки він не розблокується. При використанні virtual thread'ів поведінка буде зовсім іншою. Що буде відбуватися? Якщо ми викликали з віртуального среду якусь блокуючу операцію, це буде значити, що цей віртуальний сред відпускає фізичний цей джавівський carrier thread. Ось, і він, по суті, повертається в пул цих carrier threadів. Ось, і тепер на нього може задіспачитись якісь наступні операції, яка викликана у virtual thread. Ось. І ось так, таким чином може задиспачитись інша операція. Тепер, якщо ось ця операція, ось ця блокуюча операція закінчується, ось, то тепер ось цей virtual thread, в якого закінчилася ця блокуюча операція, знову встає в чергу на те, щоб взяти якийсь з thread, з пулу carrier threadів. Ось, і як тільки звільняється якийсь цей carrier thread, то він на ньому продовжить виконання коду з того місця, на якому була викликана блокуюча операція. Ось. І такий підхід дозволяє дуже гнучко обробляти всі NEO-операції, сліпи, локи, от, не блокуючи при цьому якби carrier чи native thread. Ну і такий підхід, відповідно, він буде добре працювати лише для коду, всередині якого у вас буде викликатися багато блокуючих операцій. Тобто, якщо ви захочете на virtual thread'ах запустити якісь обчислювальні операції, які не будуть якби блокуватися, то вам virtual thread'и не допоможуть, а скоріше буде гірша навіть поведінка, ніж при використанні звичайних thread'ів. От, тому віртуальні thread'и нам якби лише будуть допомагати під час виклику блокуючих операцій, що, відповідно, дуже підходить під нашу задачу, де нам необхідно імплементувати Raft протокол. От. Що нам ще додатково пропонують virtual thread, це так званий structured concurrency, про який ми теж сьогодні поговоримо. Я покажу, як ми його теж можемо використати під час імплементації Project Lumo. І плюс через те, що в принципі, виклик віртуальних средів, він виглядає абсолютно таким чином, як виклик звичайних средів, і виклик екзекютор сервіса на віртуальному среді буде виглядати так само, як і виклик екзекютора сервіса на якомусь пулі средів. Ось, то ми можемо лишатися в рамках імперативного програмування і не переходити на різні штуки з реактивним програмуванням, чи там асинхронним програмуванням, чи там на ці Completable Future і тому подібні фреймворки. Тобто нам наш код буде лишатися в імперативному стилі, ну і ми далі подивимось на прикладах, як це буде виглядати. Тепер давайте перейдемо до того, як ми можемо частини RAF протоколу імплементувати за допомогою Project Lumo. Що ми розглянемо? Ми розглянемо, як можна імплементувати Remote Procedure Call, як можна імплементувати перехід між станами, цей follower, кандидат, лідер. От також ми подивимось, найбільш трикі частина буде, як нам імплементувати лідер election. Ну і також подивимось, як імплементується heartbeat і replication. Ми не будемо глибоко залазити в самі основи протоколу. Ми скоріше будемо дивитись, як в загальному чині
загальним способом імплементувати ось ці паттерни, якби поведінки і паттерни паралельного програмування. І почнемо спочатку з RPC. Для того, щоб імплементувати RPC, я вирішив для прикладу взяти Spring Boot з підтримкою REST API, тобто кожен RPC Remote Procedure Call запит, це буде насправді виклик через HTTP API. От він буде відповідно блокуючим, але ми його будемо запускати в віртуальному середі, тому для нас це не буде викликати проблемою. Також з іншого боку буде очікувати цей виклик звичайний теж Spring Boot з прописаними контролерами, от занотованими контролерами, і ми будемо під капотом використовувати Spring Boot з Tomcat, але цей Tomcat буде пропатчений таким чином, щоб тепер він використовував не thread pool, який він за замовченням використовує, а він використовував virtual thread. Тобто при звичайному, ну, використанні спінка з Tomcat'ом він створює певний цей thread pool, ось в якому він процесить сервлет реквести. Ось з використанням virtual thread'ів нам тепер thread pool ніякий не потрібен. Ось ми можемо кожен раз на кожен реквест ініціювати створення нового virtual thread, що в принципі, ну, і зроблено в цій пропатченій версії Tomcat'у. Так, ну і тобто кожен сервлет процес буде тепер запускатися в новому virtual thread. Ось, щоб я не буду це в деталях показувати, але якщо ви, наприклад, в методі контролера поставите breakpoint, то ви можете побачити, що зараз ID вже теж починають підтримувати Project Loom, і ось можете побачити, що ось у нас ми застопились на такому virtual thread, ось що в нас існує pool carrier thread, ось pool carrier thread це fork join pool. От, ну і тут стандартний, якби, йде stack trace, який показує, якби, обробку процес реквеста, ось, бачите, з Apache Tomcat, ось, який там далі починає переходити вже в virtual thread з континуаціями. Тобто, тепер кожен виклик методу контролера, ось, буде виконуватися в окремому віртуальному среді, і відповідно те, що ми з контролера будемо викликати сервіс метод, рівень сервісів, ось вони теж будуть виконуватися в цьому самому віртуальному среді, тому ми з рівня сервісів можемо, не боячись, викликати будь-яку блокуючу операцію. Ось, якщо детально хочете почитати, як пропатчить цей Tomcat під virtual thread, то ось є там Кай Хорсмана гарний блог, в якому він це описує. Ну і, до речі, вже почалися, якби, адаптації популярних веб-серверів ось під того, щоб вони вже з коробкою працювали з Project Loom, там, якщо включити якісь налаштування чи параметри. Ось, тобто цей процес іде і буде продовжуватися далі. От. Якщо ж тепер перший приклад відмінності зі слайдами, які в мене були для Kotlin. Для Kotlin у якості транспортного механізму передачі даних були використовані gRPC, який був адаптований під роботи з корутинами. Але для цього ми створювали окремий thread pool. Ось і в цьому, і цей thread pool використовувався якраз для блокуючих викликів. Тобто, якби, хоч ми і робили підхід з корутинами, але усе одно запускали ці корутини в окремому thread pool, бо виклик усе одно був, по суті, блокуючий, тому що він блокуючий на рівні операційної системи. Що в нас зробив Project Loom, частина Project Loom, він переписав також разом з Java-кодом
частину Java, яка написана на C++, яка відповідає за взаємодію з операційною системою, ось з API операційною системою. І він переписав всі ці, якби, native методи, які можуть призводити до блокування, під те, щоб вони працювали, якщо хто знає, в Linux є такий EPOL. Ось це асинхронний механізм, який нам пропонує, якби, ну, не знаю, операційна система, і ось Virtual Thread, Project Lumi переписані на основі цього підходу. Тобто, якщо ми будемо використовувати, наприклад, корутіни зараз в Kotlin, то вони усе одно насправді будуть десь там блокуватися, але, ну, на рівні операційної системи. Якщо ми будемо використовувати Virtual Thread, то вони вже не будуть блокуватися на рівні операційної системи. Ось. Тобто, ну, в коді тут якби не те, що велика різниця. Також в Java для транспорту тут використовувався якби цей gRPC. Ось в Java я просто взяв рекорди, ось і нові штуки в якій там Java 17, я вже забув, з якої версії не з'явилися. От, і тепер рекорди можна використовувати у якості транспорта без необхідності там використання ламбоку, от, або використання додаткового gRPC. От. Я не знаю, чи gRPC перейде до використання LUM протоколу, тому що це він використовує для транспорту Netty. От, але Netty, наскільки я знаю, вони теж зараз розглядають можливість, щоб якось блокуючі операції реімплементувати чи імплементувати з використанням Project LUM. Ну, але подивимось, як це буде далі розвиватися. Наступне, про що ми поговоримо, це як буде відбуватися перехід між станами. Нагадую, в нас перехід між станами – це кожна нода буде в залежності від подій, які надходять її зовні, може мігрувати в один з станів з фоллера в кандидата з лідера фоллера чи з кандидата фоллера. І нам необхідно якимось чином імплементувати зручний механізм, щоб вони могли переходити між цими станами. І краще, що ми можемо запропонувати, це так званий підхід state machine. Ось і цей якби цикл while true, він буде запускатися разом зі стартом кожної ноди, і що він буде робити? Він буде вичитувати івенти, які будуть надходити в state queue, ось rough state event. От, і якщо ми в цей queue будемо надсилати, наприклад, to candidate, це буде значити, що нода має перейти зі статусу кандидата в статус, точніше, зі статусу фоллера, наприклад, перейти в статус кандидата і розпочати вибори лідера. От, за замовченням, коли тільки все стартує, вони запускаються, для кожної ноди генерується state initial – це to follower, і вони запускаються в цьому стані і починають очікувати, поки їм не дійде повідомлення, що вони мають перезапустити свій таймер, і це якщо буде надходити heartbeat. От, якщо heartbeat не надходить, то всередині цього result follower timer в якийсь момент згенерується event to candidate, він додасться в цей blocking queue, ну і далі ця нода в іншому потоці считає цей event to candidate і перейде в стан кандидата і розпочне leader election. Ну, якщо вона перестала лідером, то вона переходить в стан to leader, і стан to leader починає якби ініціювати те, що лідер має робити, це робити хардбіти. Ось. І що ми робимо? Ми використовуємо для цього блокінг кью. Да? Ось. Тому що поки немає ніяких івентів, ось це значить, ми будемо блокуватися і очікувати якогось івенту. Якщо нам надходить якийсь івент, то ми відповідно його вичитуємо і перестрибуємо в новий стан. От, якби ми використовували для цього нескінченного циклу звичайний thread, ось то
цей сет би просто кожен раз, ну, при, якщо у нас Q порожньо при виклику take, він в нас блокувався. Ось, ну і по суті простаєва. От, але якщо ми запустимо цей while true в віртуальному среді, то ця блокуюча операція тепер для нас не буде, ну, шкідливою. Ось, тому що цей virtual thread буде відпускати carrier thread, от, ну і ми не будемо блокувати фізичний thread операційної системи. Ось тут приведено перший спосіб, як ми можемо запустити virtual thread. Вони запускаються, ну, грубо кажучи, через Lambda, а ось це в нас те, що є, це, по суті, імплементація Runable. Таким чином, якби це не найкращий спосіб і не рекомендований спосіб, яким чином запускати virtual thread, але для початку ось цей спосіб, ну, окей, щоб зрозуміти, як вони працюють. Тобто нового класу, окрім традиційних threadів, Project Loom, по суті, не вводив. Він додав клас thread, ще додаткові методи, от, і, а всі інші методи, які там були, ну, по суті, лишилися такими самими. Далі ми подивимось інший спосіб, яким чином ми теж можемо запускати runnable чи callable в іншим способом через executor service. Якщо тепер цей код порівняти з Котліном, то насправді ідея в Котліні була така сама. Але замість blocking queue користувався channel, який є теж блокуючи імплементацію. От, ми запускали цей нескінченний цикл через слухання ченела. Ось ланч, це він запускався якраз в корутині. От, в окремому среді в корутині. Ось, і консюмав всі івенти, які приходять. І коли надходив якийсь івент, ось він його вичитував по типу, ну і запускав відповідну дію, яку йому необхідно було обробити. Тобто ідея лишається така сама. От. Ну і тепер переходимо до такої найбільш трикі частини нашого алгоритму, нашого RAF протоколу, це leader election. В чому полягає його трикі частина? Вона полягає в тому, що ми маємо розіслати всім нашим, кандидат має розіслати всім нашим інстансам vote request, але дочекатися відповіді лише від більшості, і отримавши відповідь від більшості, він, по суті, має тепер закенселити всі інші реквести, які є до інших нод, тому що vote реквести до інших нод, тому що вони йому більше не цікаві. От. Яким чином ми це можемо імплементувати? Ну, візьмемо традиційно цикл. Ось, і для кожного raft endpoint, ось це наші raft endpoint, кандидат що має зробити? Він бере, йде по списку цих наших raft endpoint, створює для нього vote request, і тепер цей vote request надсилає, тобто request vote, де вказує, ну, IP-адресу нашого інстансу, ось, ну і саме тіло нашого інстансу. Отримавши vote response, він перевіряє, чи той інстанс дав йому голос чи ні, що йому голос, якщо цей інстанс дав йому голос, то він там інкрементить counter, ось, і далі це буде слугувати, якби, виходом з процедури голосування, якщо votes granted буде дорівнювати majority. Відповідно, ми будемо цей код запускати не паралельно, а будемо його запускати, точніше, не послідовно, а будемо запускати його паралельно. От. І через те, що це мережева операція, ми для виклику кожного цього vote реквеста будемо використовувати virtual thread. І тут я показую ще один спосіб, яким чином ви можете створювати чи запускати ваш код virtual thread. Це в executors був наданий новий метод. Ось new virtual thread per task executor, який вам буде повертати executor при виклику, на якому
всіх методів, там submit чи там якісь ще інші методи у екзекютор сервісу є. Ось вони тепер будуть викликатися не на thread пулі, от, а будуть викликатися на virtual thread. І ось такий спосіб є, в принципі, бажаним, як використовувати virtual thread, тобто через new virtual thread per task executor. Ось. Ну і сюди ми передаємо runnable, от, ну і все інше лишається таким чином. Тепер йдемо далі. Яким чином ми будемо детектити, що ми зібрали більшість голосів? Ось. Для цього ми створюємо countdown latch, якому виставляємо, що нам необхідно отримати majority голосів, і коли ми отримуємо відповідь, ми цей голос, якби countdown latch, зменшуємо. Тут ми робимо await операцію, от, щоб далі блокувати, по суті, щоб в нас вибори лідера завершились, але ми не можемо чекати вічно, тому в нас є тут тайм-аут, скільки ми даємо на вибори лідера, і якщо за цей період лідер не обереться, то ми там маємо перезапустити обрання лідера. І якщо нас request vote повертає помилку, то ми використовуємо retry операцію, щоб знову повторити цей request vote. Ну і всередині цього retries with delay ми можемо тепер, не боячись, використати thread sleep, тому що thread sleep, він теж тепер не блокує якби віртуальний thread, а просто забирає цей віртуальний thread, carrier thread, і далі він може бути задіспачений вже на новий carrier thread, коли операція sleep чи там інша операція блокування закінчиться. Ось таким чином ми дуже просто можемо імплементувати retry. Ну і якщо в нас countdown latch або спрацював, або ми досягли тайм-ауту, то ми через executor service викликаємо метод shutdown, і тепер цей executor service гарантовано нам закриє всі virtual thread, які були викликані в рамках методу submit. Ось. Тобто, якщо при звичайному, при попередніх версії Java, shutdown, він, в принципі, не гарантував, що всі операції, що всі среди закінчаться, ось, то тепер він гарантує. І це є, в принципі, частина так званої structured concurrency. Ми ще про неї зараз поговоримо. Ось таким чином ми можемо імплементувати leader election. Ось. Ми до цього лідера election алгоритму ще повернемось, тому що це насправді не найкращий спосіб, як його можна імплементувати. І трошки згодом я покажу вам, як ми його можемо переписати з використанням structured concurrency підходу. Ось тепер, яким чином це було імплементовано в Kotlin'і. В Kotlin дуже все аналогічно. Я теж створював countdown latch majority. От. І відмінність того, що я створював тут так званий coroutine scope. Coroutine scope, що він робив? Він, по суті, всі потоки, всі коротини, які ось тут запускалися через launch, ось він їх об'єднував в певний scope. Ось. І коли я потім на цьому scope, coroutine context, він автоматично створюється для мене, і він, по суті, посилається на цей coroutine scope. Якщо я на ньому викликав cancel children, ось, то він, по суті, робив те саме, що робить executor service shutdown. Тобто всі среди ініційовані в рамках цього scope, ось він починається, ось він закінчується. Ось це всі виклики launch, які я робив, він, по суті, їх cancelив, якщо ми так само досягали або election timeout, або countdown latch ставав рівним нулю. Тобто ідея така сама. От була. Тобто теж код не дуже відрізняється. От. Тепер давайте подивимось, як можна імплементувати хардбіти і реплікейшн. Насправді тут все дуже просто, і
це те, що ми дуже схожий код, який був при лідер Election. Що ми робимо? Ми так само будемо хардбіти і імплементувати з використанням virtual thread'ів. Ось так само ми будемо створювати executor service на основі new virtual thread per task executor і йти по циклу і викликати для кожного цього raft endpoint'а метод runnable, в якому ми тепер замість vote request будемо передавати append request. Ось, ну і весь цей код. Але тепер, що нам необхідно зробити? Нам треба сказати, що ось цей метод leader append heartbeat task, він має викликатися періодично, ну тому що хардбіти, наприклад, там кожні там секунду чи там декілька мілісекунд. І як це зручно зробити? Ми можемо для цього використати new single thread scheduled executor. Але для того, щоб цей single thread scheduled executor так само спрацьовував в virtual thread, ось ми для нього передаємо у якось thread factory, ось thread of virtual factory. І тепер кожен цей виклик leader heartbeat, ось він буде викликатися в новому virtual thread. Ну а тут ми кажемо, що нам необхідно викликати ось цей leader append heartbeat task. Ну і тут далі вказувати період, ну і все інше. Тобто ось такий от спосіб для того, щоб імплементувати хардбіти та реплікацію. Ось. Давайте тепер подивимось демо, як це все працює, а далі поговоримо ще про factored concurrency. От так, що в мене є? В мене є імплементація, в якій я буду запускати три ноди, тобто одну, два і три. Ось, ну і далі ми будемо дивитись в лог, і через браузер ми будемо там надсилати запити, щоб вони там реплікувалися, і будемо дивитися, як вони реплікуються. Ось, ну, запускаємо першу ноду, та це в мене Spring Boot проект, як вам я описував. Ось, тобто можете бачити, що запускається Spring Boot, не саме останньої версії, але тим не менш. Ось запускається Tomcat, ось, тобто все... Все доволі стандартно. От. Що в нас буде відбуватися? Далі в нас через те, що ми запустили поки що одну ноду, і запустилося, по-перше, він запустилося в стейті за замовченням follower. Ось, він очікує хардбіти від лідера. Через те, що хардбітів від лідера нема, то він через деякий час ось номінує себе, десь я тут це пропустив, ось він має почати номінувати себе в stand to candidate, ось переміщається, і в стані to candidate, ось він починає генерувати vote request. Через те, що ці ноди в мене 82 і 83 не запущені, то ми отримуємо exception, і через те, що в нас є retry механізм, ми можемо бачити, що він таки намагається достукатися до інших нод, щоб все-таки, ну, зробити голосування. Ось. Що ми далі робимо? Ми далі запускаємо ще одну ноду. Ось вона так само. Ага, тут мене змінити. Цей. Ось запускаємо ще одну наступну ноду. І через деякий час ми можемо побачити, що тепер нас кількість голосів, які були віддана, стає, бачите, тут vote granted дорівнює 1, vote granted дорівнює 1, це коли він був сам, і в якийсь момент кількість цих голосів стане дорівнювати 2, і це 2 буде означати, що в нас є більшість трьох нот, і це значить, що цей кандидат переходить в стан лідера.
Ось. Тепер що у стані лідера він буде виконувати? Тепер він починає виконувати append-реквести. Тобто це буде виступати у якості хардбітів. Ось. На третю ноду будуть у нас connection error, тому що вона ще не запущена. Ось. А на другу ноду він буде, ось на другу ноду, він буде повертатися з success true. Ну і це просто для логінку буде виводити, що він в нас працює. І через те, що ми маємо majority, ми насправді вже можемо, запустити, додавати сюди нові стани. Так. Це в мене localhost 8081. Ось, і будемо додавати одиничку в лог, ось, двійку в лог, давайте додамо ще трійку в лог. От, і якщо ми подивимось на цей налог лідера, ось то, ось що ми, так, давайте збільшимо shift, ось що ми побачимо, ось 1, 2, 3, ось. Ну і терм, це відповідає на якому, якби, раунді голосування цей наш лідер був обраний. Якщо ми тепер заглянемо в лог другої ноди, от, то побачимо, що вона містить ідентичний лог. Тепер що ми зробимо? Ми тепер запустимо третю ноду. Ось і подивимось, що через деякий час ця нода теж доєднається до кластера. Ось вона запускається в follower і одразу починає отримувати append-реквести. Ось append-реквести від нашого лідера. Наш лідер, ось лідер ID. От, і через append-реквести тепер їй передається корисна інформація. Ось, ось це log-entry, тобто дані, які необхідно реплікувати. І тепер, якщо ми зайдемо в лог третьої ноди, ось то побачимо, що її лог тепер буде ідентичний. Якщо ми додамо тепер дані в лог першої ноди, наприклад, add 4, то побачимо, що ці дані будуть також вже присутні і в лозі третьої ноди, ось 4. Ну і тепер, що ще зробимо, давайте ми зупинимо нашого лідера, от, і подивимось, що серед двох цих нод, які лишилися, другої і третьої, відбудеться переголосування, і одна з них стане лідером. Ось, я не знаю, яка з них стане, от, але через деякий момент часу вони мають почати отримувати, да, ось, the follower time all passed, і ось, ось ця нода номінувала себе на кандидата, друга нота, і вона ініціювала vote request, от, і подивимось, скільки голосів було, один голос вона зібрала, от, поки що теж один голос. От, інша нода її побачила. Ось, чи в мене знову буде... Так, тут в мене якийсь демо-ефект. Ось, вони не хочуть чомусь бачити один одного. Тобто в мене цей процес голосування чомусь не закінчується. Ось, такого в мене ще не було такої баги. От, я не знаю, чому вона сталася. Я перед цим якраз теж проганяв цю ще раз імплементацію, але щось сталося не те. Так, давайте одну з них зупинимо і перезапустимо. Ось, я не знаю, чому одна не бачить іншу. Так, в мене яка зараз є нода? В мене є зараз нода активна друга. Ось, давайте запустимо третю ноду, Ось, якщо вони одне одного побачать, ось це буде значити, да, зараз вони один одного побачили, і зараз вони об'єдналися в кластер, от, і тепер ось ця друга нода, вона стала лідером. От, так. І тепер ми, підключившись до другої ноди, можемо відправляти їй команди в лог, які їй необхідно реплікувати. І це в нас буде, там якась десь 4 була, add 5. І ось тепер ми бачимо, що терм дуже змінився, збільшився, тому що в нас було багато переголосувань.
Ось поки в нас такий обрався лідер. От, і давайте ще додамо 6. І тепер перезапустимо останню, яку там в нас першу ноду, яка не працювала. І подивимось, що через деякий час, сподіваюсь, вона побачить наш кластер. От, і на неї теж буде зрепліковано повідомлення. Ось, так. Через те, що я бачу result timer, це значить, що є лідер, який скидає їй таймер через хардбіти. Ось. Ну і подивимось в лог. І в лозі ми поки що бачимо одиничку. От, але лог, він не одразу весь передається з лідера, він насправді рекурсивно поступово накатується. Ось, і в кінці ми маємо побачити, що в нас лог цього ноди, яка підключилася, ось повністю співпадає з логом інших нод. Ось така якби імплементація Raft протоколу. От, як я казав, для якості транспорта використовуються звичайні ось рекорди. От, тому це, ну, дуже зручно. От, і не треба там вигадувати з ломбоком чи з gRPC щось додаткове. От. Тепер, повертаючись до презентації, ми поговоримо про таку штуку, як Structured Concurrency. І для чого вона нам необхідна? Так. Якщо ми подивимось на код обрання лідера, то він виглядає якось дуже заплутано. Ми маємо тут створювати якийсь countdown latch, да? Потім не забути цей countdown latch закаундаунити. Ось, потім не забути тут await поставити, і потім бути закрити шатдаун, викликати шатдаун. Це доволі так месів виглядає. От, і питання, чи можемо ми зробити це якось простіше, без всяких додаткових конструкцій, типу countdown latch, ось якийсь в інший спосіб. І насправді це можна зробити, і це можна зробити за допомогою одного з підпроєктів Project Luma, який називається Structured Concurrency. Що, в чому ідея взагалі Structured Concurrency, це далеко не Project Loom вигадав. Перше, це з'явилося, здається, у Go-програмуванні. Ось популярним воно стало завдяки Kotlin-у, і, мабуть, там воно найкраще за все, ну, мені здається, заімплеменшено зараз. І в чому полягає ідея? Ідея полягає в тому, що як ми тепер можемо наші среди об'єднувати в певну ієрархію. Як ієрархія буде утворюватися, якщо ми в рамках одного среда викликаємо інші среди. Наприклад, зі среду 1 викликали сред 2, сред 3, викликали сред 4, а зі среду 4 ми викликали сред 5. Ось, і тепер в нас є така вкладена, не знаю, структура, ось, де є там parent thread і є children thread. Yeah. Тобто, і тепер, коли в нас є така ієрархія, ми можемо хотіти чи виконувати певні операції над цією ієрархією, тобто над всіма средами, які належать певному скопу. Тобто ось цей сред, він визначає скоп, в який будуть входити всі нижчі среди, які викликані з цього среда. І, наприклад, що ми можемо робити? Ми можемо приписати, що робити, якщо якийсь сред в нас перестав, закінчився, випав з помилкою. Ось. Наприклад, в цьому випадку ми можемо або проігнорувати цей випавший сред, або ми можемо сказати, ой, якщо в якомусь среді в нашому скоупі сталася помилка, то тепер нам треба закрити всі інші среди з цього скоупу, ну і закрити головний сред. Ось. Можемо його якось проігнорувати. Ось, це називається процедура cancellation-а. Ось, наприклад, ми можемо з головного среда на весь скоп відправити операції shutdown, і він закриє всі наші среди, які були в цьому скопі. Також ми можемо призначати дедлайни. Ось, тобто, якщо, наприклад, thread 5 не встиг виконатися в рамках якогось дедлайну, тобто
тайм-ауту. Ось то теж можемо приписати логіку, що нам тепер треба припинити виконання всіх средів в цьому скопі. Інша поведінка, ми, наприклад, можемо дочекатися першого результату, який нам поверне один з цих средів, ось його повернути, а інші среди закенселити. Тобто тут може бути доволі різноманітна логіка поведінки з цими множиною средів. От і за замовченням зараз є імплементація, яку надає якби Java-платформа, з замовченням є дві імплементації. Тобто це імплементація shutdown on success і shutdown on failure. Ось що робить shutdown on success? Вона робить, що якщо ми запустили там n threadів, і якщо перший повернув результат, то автоматично цей результат повертається, а всі інші среди автоматично кенселяться. Ось і друга імплементація – це shutdown on failure. Це буде значити, що якщо хоча б один з цих средів завершився помилкою, то ми в незалежності від того, що там виконували інші среди, ми їх теж всі кенселимо, ось shutdown викликаємо, ну і повертаємо нагору, що в нас відбувся failure. Ось. Але ми можемо також писати власні імплементації цієї поведінки, що ми, в принципі, і зробимо для того, щоб імплементувати leader election. Для цього нам необхідно заекстендити клас structured task scope, що ми зробимо, ну і далі подивимось, що в нас, як це буде виглядати. От. По-перше, поки що без того, яка саме в нас імплементація, ми зараз подивимось, як це буде виглядати оновлена версія нашого leader election. Ось, якщо раніше ми використовували тут executor service і брали в нього new virtual thread, то тепер ми замість executor service використаємо таку штуку first n task scope. Це наш клас, який ми заекстендили від structured task scope. І через те, що ми в нього заекстендили, в ньому там вже є багато базових методів. Що ми тут сюди будемо передавати? Ми будемо передавати, що ми очікуємо, зараз у нас callable вже буде, да? А не runnable, тип даних, які повертаються, тип результату, які повертаються, це vote response. Ось скільки нам необхідно дочекатися відповіді, тому ми називаємо first n task scope, тобто ми хочемо дочекатися перших n відповіді, і цей n буде дорівнювати в нас majority. І далі ми що робимо? Ми на цьому election scope замість методу submit викликаємо метод fork. Що робить fork? Fork він запускає в скоупі цього класу, грубо кажучи, election scope, запускає virtual thread. Але всі virtual thread, які запущені через на цьому election scope і через fork, вони будуть прив'язані до цього скоупу. І тепер далі, що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що election scope join until timeout. От. І далі ми в імплементації first n task scope пропишемо, що вибори закінчаться або коли отримуємо majority відповідей. Ось, тобто, якщо встигнуть закінчитися n средів, перші n средів, які ми тут запустили, або якщо вийде цей тайм-аут. От. Як це буде виглядати? Ось. Це буде виглядати наступним чином. Давайте ми спочатку подивимось насправді не на імплементацію, а на те, як виглядає базовий клас Structured Task Scope. Ось, перейдемо в IDE. От, і ось наш базовий клас Structured Task Scope. Що в ньому є? В ньому є такий абстрактний метод HandleComplete. От, тобто, бачите, в нього порожня імплементація, і за замовченням в ньому є, окрім моєї імплементації, ще дві імплементації, про яку я казав, shutdown on success, от, і shutdown on failure, от, про яку я теж казав. Як виглядає shutdown on success, наприклад?
Тут ми лише так, не будемо в усі поля вдаватися, от, лише загальну концепцію подивимось. От. По-перше, цей handle, метод handleComplete, він буде викликатися Java-ю автоматично, коли буде завершуватися virtual thread. Ну, насправді воно не тільки з virtual thread, здається, працює, а просто буде завершуватися thread, який був запущений в рамках через виклик методу fork на цьому structured, на імплементації structured task scope. Тобто, коли в нас закінчився код, який ми, лямбду, яку ми туди переслали, callable, який ми переслали, то автоматично буде викликатися handle complete. Ось. Він нам буде повертати future, в якому або буде міститися success, от, або буде міститися failed, або буде там міститися інші стани. От. Тобто у future буде state. От. Якщо так, це ми якийсь розглядаємо імплементацію. Він мені не показує. Так. Ага, це буде імплементація. Ага, це on success. Тобто якщо перший в нас результат буде дорівнювати success, от, то ми будемо його записувати і далі викликати метод shutdown. Що буде робити shutdown? Він автоматично буде shutdownити всі среди, всі virtual среди, які запущені в рамках цього скопу. От, якщо ми повернемось до імплементації, наприклад, shutdown on failure, да, ось, якщо shutdown, в мене, да, якщо у нас ось це case failed, то ми в цьому випадку викликаємо shutdown всіх средів. Якщо ж в нас імплементація on success, ось, то ми записуємо цей success через compare and set операцію і викликаємо shutdown для всіх інших тасків. Що тепер нам необхідно зробити? Нам тепер необхідно зробити таку імплементацію цього structured task scope, яка б очікувала не першого значення, а перших n значень. І коли нам приходить n значень, тобто коли handle complete буде викликаний, грубо кажучи, n разів, то тоді ми маємо це підрахувати, скільки разів він був викликаний, зібрати цей результат і потім викликати shutdown. Що, в принципі, що і було зроблено. От. Яким чином це в нас буде відбуватися імплементація? По-перше, ми створюємо ось цей first n task scope, екстендимо його з цього, від цього structured task scope і перевизначаємо метод handle complete. Ось. Для цього ми беремо future state, інші стани нас поки що не будуть цікавити, нас буде цікавити case on success, тобто якщо завершився без помилки. Якщо він завершився без помилки, що ми робимо? Ми зчитуємо результат, який у нас є, додаємо цей результат в нашу чергу, ось поток цей в чергу. От, і викликаємо на цьому каунтері ось скільки цих успішних тасок нас вже було. Ось це для цього використовуємо atomic integer finish tasks. От, і далі дивимось, якщо в нас кількість finish tasks буде більше, ніж tasks number, тобто більше від того n, яке ми передавали, які дорівнює majority, то ми викликаємо shutdown і всі інші среди ми будемо автоматично cancelити. І таким чином наша поведінка, тепер імплементація leader election, буде виглядати ось таким чином. Ну і в принципі передбачається, можливо, що автори платформи ще додатково якихось таких стандартних імплементацій понаписують. Ось, але передбачається, що це якби відповідальність розробників під кожний конкретний бізнес-кейс описувати, ну, поведінку системи, цей structured concurrency
через приблизно ось таку логіку, яку тут я навіть. Ось таким чином, якби ми можемо імплементувати project Raft Protocols Project Loom. От. Якщо вам цікаво більше подивитися про Project Loom, то це трохи застарілі відео, але вони ще актуальні. Це автор Рон Преслер. От, він більше розказує про деталі імплементації, continuation і так далі. І дуже гарні презентації від я забув Хосе, так. Джозе Пармут. Ось він якби показує, як Project Loom правильно використовувати. От якраз тут structured task scope. Ось і також він розповідає, коли варто застосовувати Project Loom, коли не варто застосовувати Project Loom. І в нього є дуже гарні довгі мастер-класи з цього приводу, з цього на цю тему, ну і раджу вам подивитися. Якщо ж у вас виникли питання, а яким чином Project Loom буде співвідноситись з різними там паттернами реактивного програмування, тобто з Project Reactor чи RxJava, то ось в нас є гарна доповідь з Олегом Докукою, вона теж минулого року, але вона поки що не втратила свою актуальність, де ми розбираємо Project Loom, це друзі з реактивом, вороги. Ось, так що раджу вам і теж подивитися. Ну, ще хочу додати, що зараз почалась робота над тим, щоб Project Reactor також взяв частину, ну, не взяв частину Project Loom, а використовував Project Loom для того, щоб обробляти, точніше, блоку операції. Ось раніше вони запускалися на спеціальному окремому thread пулі, а зараз вони можуть замість окремого thread пула запускатися на віртуальних thread-ах. Ну і це буде дуже гарне поєднання, ну, Project Loom з усіма реактивними бібліотеками, які є. На цьому в мене все. Ось, дякую за увагу. От, якщо у вас є питання, буду радий відповісти. Так, я зараз, якщо є питання, то я буду теж дивитися. Так, серед питань, наприклад, те, що я бачу, наскільки великий overhead light threadів у порівнянні, ну, взагалі, який великий overhead для керування light threadами. Він дуже невеликий і є якби загальний приклад, з якого починають всі презентації про Project Loom, це як запустити мільйон virtual threadів. Ось, тобто ви можете запускати декілька мільйонів virtual threadів, і по суті, коли ви створюєте virtual thread, ви просто створюєте звичайний джавівський об'єкт, і його overhead буде дорівнювати, ну, лише стільки, скільки займає джавівський об'єкт. Тобто з цього плану він не буде якби overhead-ом великим. От, також для диспетчеризації перемикання між віртуальними средами, тобто, щоб виконувати диспетчинг його на carrier thread, використовується fork join pool. Fork join pool використовує work stealing механізм, який імплементовано дуже-дуже класно, ну і швидше навряд чи що можна зробити, тобто він теж використовує майже не блокуючий підхід, тобто оверхед в нього особливо не буде. В чому може бути проблема з використанням virtual threadів? Чому вам все-таки треба обмежувати кількість створюваних virtual threadів? Тобто, якщо ви далі в virtual thread будете звертатися, наприклад, до бази даних, ось, то virtual thread ви можете створити там мільйон. Але якщо всі ці virtual thread будуть переходити в виклик connection до бази даних, то в цьому випадку першою, хто впаде, це буде база даних.
Ось тому для того, щоб не перевантажити базу даних, все-таки рекомендується, якщо ви далі Virtual Thread звертаєтесь до якогось обмеженого ресурсу, для якого треба обмежувати кількість коннекшенів, вам треба ставити цей семафор. От, і по суті, в такому плані вручну блокувати подальшу, ну, виклик цих коннекшенів. Ось також є проблема, яку підняли з розробники Спринга. Справа в тому, що коли Virtual Thread блокується, він зберігає весь виклик стеку. Да, собі в оперативній пам'яті. І якщо ви використовуєте Spring з купою там додаткових орток, бібліотек і тому подібне, то ваш виклик, цей стек среда, буде дуже великим. І якщо ви будете генерувати багато virtual threadів, то ви можете впасти не через те, що ви створили багато virtual threadів, а через те, що ви створили багато стеків з викликом Спринга з кучею цих фреймів, стек-фреймів. І кількість цих стек-фреймів, вони можуть призвести до out of memory error. Ось, і там є ціла обговорення в каналі про Project Loom, що virtual среди можуть теж створювати проблеми при великому стекі виклику. Тому все-таки, якщо ви використовуєте фреймворк з великим стеком виклику, вам теж радиться і великим навантаженням на кількість запитів, вам замість thread пулу, який використовується традиційно в Tomcat, радять використовувати цей семафор, який би теж обмежував кількість створення, ну, кількість реквестів, які може одночасно приймати система. Тобто тут скоріше оверхед іде не від virtual threadів, а від екоструктури, в які вони запускаються. Так, це питання. Так, наступне питання. Так, яким чином забезпечується перехід між блокуванням реального середа і віртуального середа, наскільки я зрозумів, да. How is the state transmitted between the real thread, release and acquire? Це забезпечується за допомогою, ну, на рівні кас операції. От, наскільки я заглядав вихідний код, ну, приблизно таким чином. Плюс там ще багато чого було перероблено саме в native методах. Тобто, якщо ви почнете дебажити цей клас thread, ось, то ви в якийсь момент доходите до виклику native меседів. І ось багато цих native меседів були переімплементовані для того, щоб, ну, забезпечити ось відпускання і блокування цих carrier threadів, можна так сказати. Ось більш детально раджу подивитися презентацію Рона Преслера. Ось він там це забезпечує. Ну, а взагалі цей підхід реалізований через так звані continuation. Continuation всередині себе зберігає ваш стек вашого virtual thread потоку. Ось коли virtual thread блокується, по суті, цей continuation записується у вас в оперативну пам'ять, знімається з працюючого threada. Реального среда записується в оперативну пам'ять, а потім, коли звільняється carrier thread, цей continuation знову диспачиться на carrier thread і продовжується виконання з того моменту, на якому було блокування virtual thread. Як наступне питання, яким чином взаємодіє native image з virtual threadами? Ось, наскільки я знаю, вони їх почали підтримувати. От, більше я, мабуть, нічого не можу додатково додати. Ось, я просто бачив, що вони їх підтримують, але не думаю, що там буде якась проблема, тому що у якості native методів використовуються
функції API операційної системи, там Linux, Windows, Mac OS. От, і по суті, тобто native імплементація native меседів лишається така сама. Ну, а джайвська частина, ну, вона просто в GraalVM просто компілюється теж в, не знаю, не в байткод, а в цей в машинний код. Ось, ну, і так само виклик відбувається, тобто я не бачу там суттєво якоїсь, ну, проблеми підтримувати з GraalVM, з Native Image Virtual Среди. Наступне питання. Чи можемо ми вибудувати ієрархію Structured Concurrency Scopes? Так, можемо, наскільки я пам'ятаю. От, тому що коли ви в рамках... Давайте ми повернемось, де тут у нас Structured Concurrency. Ось, тому що ми можемо, давайте навіть на цьому прикладі, да. Тому що ми можемо, наприклад, всередині цього election scope запустити інший scope, наприклад, повернути, які там у нас є, shutdown on success. Ось, запустити інший scope, от, але ці scope, якщо ми будемо закривати election scope, то автоматично має бути викликаний shutdown і внутрішнього скопу. Плюс там ще існує те, що поки що знаходиться в preview версії, це так звана thread local, да? Ось, тому що якби virtual thread, вони не гарантують, що після того, як ми перескочимо, відпустимо care thread і повернемось до іншого carrier thread, то по суті thread local, ну, для традиційного розуміння він не збережеться. Тому там існує ще проект, який знаходиться в прев'ю, яким чином ми можемо імплементувати і працювати з thread local, і там теж є ціла цей draft API, що робити, якщо в нас structured concurrency scope, і яким чином передавати в рамках цього скопу змінні. Ось ми можемо їх автоматично пролонгувати, наприклад, коли ми робимо fork, ось то це буде значити, що в кожному цьому среді буде одне і те саме значення змінних. І виникає питання, а що буде, якщо ми в цьому скопі змінюємо це значення змінною? Ось чи треба його наверх повертати чи ні? Ну і там цілий механізм, де ми можемо цю поведінку ну, під себе адаптувати. Але це поки що в прев'ю знаходиться. Ну і чесно, мені API там доволі таким от трохи перевантаженим здався. От, ну, але подивимося, як далі буде. Та про проблему з MDC я вже якраз сказав. Ось. Ну, вона приблизно так вирішується, що зміна з цього carrier thread, тобто з джавського threada, ось копіюється в цей в continuation. От, і потім, коли цей virtual continuation диспатчиться на новий carrier thread, ця thread local знову в нього записується. Ну і це має відбуватися автоматично. Приблизно так само себе поводять і ці реактивні фреймворки, приблизно такої самої ідеології. От. Так, чи є ще якісь запитання? Так, Олексій, ти скажеш щось у якості? О, в першу чергу хочу подякувати, Андрій, тобі за прекрасну доповідь. І вам, друзі, що долучилися, попри всі негаразди, бажаю... О, бачу ще одне. А, окей, це просто подяка. Дякую, друзі, що долучилися. Дякую тобі ще раз, Андрій. Бажаю всім гарного та світлого вечора. До зустрічі.
Да, вечора зі світлом, мирного неба і скоріше нашої перемоги, щоб ми могли зібратися вживу. Ось я усе кажу, що давайте заплануємо Java Day Львів ось на кінець лютого, на 24 лютого, ось і таки його проведемо. Ось, ну я бажаю нам, щоб ми це таки змогли зробити. Дякую, Андрій, за теплі слова. Це дуже приємно. Да. Сподіваємося, що все-таки да. Це не робимо. Да. Дякую ще раз. Все. Всім пока.